Друзяки, всім привіт! Тільки-тільки зробилось віброрейку, учора забрав двигатель з ремонту, поставили сані, трошки помодохались, ну зробили. Зараз її теж провіримо, покажу. Віброрейка моя, а вібропліта взята в оренду у Колі, у нас нової водолаги, я номер оставлю під відео. Кому треба буде вібропліта, позвоните і візьмете у нас по місту на сутки, на двоє, на троє, наскільки вам треба. 500 гривень день. Ну це я сьогодні на день взяв, 500 гривень. Нормально, я вважаю. А так, якщо взяти в оренду, мені треба їхати в Харків, взяти її, потім поробити, опять її відвозити. Тобто намного проще, що вона, слава Богу, що тут є, спасибо Колі, що він вчора привіз. І раді, довольні, так що, Колька, тобі спасибо. Номер, Колі, наставлю нашим місцем водолазьким, кому треба, дзвоніть. Це, що касається вібропліти. Віброрейка, це моя лічна, теж можете взяти в оренду. Теж номер оставлю, дзвоніть. Кому треба, взяли на день, попользувались, бо щоб купити, ну це тисяч, напевно, 50 стоїть. І віброрейка, я вчора дивився, тисяч 27-29. Ну, коротше, дороге воно все. А так на день поробити якраз отлично. Значить, дивіться, яка тут ситуація. Ми з Саней примерно розрівняли все. Ну так, на глаз. Ми проводили лінію нижню. Ось вона, видно. Ось. Нижня лінія. Бачите, крейда. Проводили. Це ми робили собі метку по кругу. Уровнем для піска. Ми засипку так і зробили, зараз трошки трамбонем, буде те, що треба. А верхню лінію ми зробили вже для бетону. Бетон сантиметрів Д15, Д16, Д17. Отака. Десь отак, да. От 15 і вище. Я спочатку хотів 10, потім прикинули, посоветувались, ну маловато, 10, ризикувати, переживати. Лучше зробимо 15+. Бетона всього треба сюди нам 18 кубів. Бетон, щоб купити у Харкові, по Харкову, по городу, ну 2900, 2800, 3000 по Харкову. А нам вже в пригород, від Харкова ще кілометрів 50. Виходить, саме дешево, що я знайшов, 3300 куб з привозом сюди. І один час міксер в нашому розпорядженні. Нам треба 3 міксера по 6 кубов. І оце ми зараз ждемо міксери, ще до міксерів часа 3. І хочемо тут протрамбувати усе. І все ж понаготавлювали. Лопати, рейки, шмейки, все, що треба. І зробити трамбовку. Також покажемо вам, що як ми це все зробили, підготовку зарання, поставили метку. Також протрамбуємо, теж щось покажемо. І потім в следующий ролик, то есть в понеділок, ми вже зробимо залівку, бо залівку ми все в одне не будемо сьогодні знімати підготовку і залівку. Залівку ждіть в понеділок, ми викинемо. Ну, якщо все вийде зняти, виложимо в понеділок саму залівку бетону. Бетону багато, 3 міксера, то есть воно теж діло не швидке, але тим не менше. Значить, зараз покажемо, як робить вібропліта для тих, хто не знає. Ось я вчора її Коля привіз, і ми трошки тестували. Вкатує так, що якщо машиною заїжджаєш, слідів не, ну, вдавленого не буде. Вона вібрацію дає, хорошо. І також покажу зараз, як робить віброрейка. Та будь тут, зай, я сюди занесу в тіньок. Бо багато людей просять, показуй. Ну все, типу, як подушку робиш, як трамбуєш, як ви це все відміряєте. Ми без маяків і також ми без арматури. Якщо хорошо подушка буде втрамбована, зроблена хорошо, арматура не треба. А якщо ви ще здорову пліту поріжете там на квадрати болгаркою, 3×3, приблизно, зробите термошви, тоді взагалі воно не лопне, не трісне, не де нічого. А так, зараз покажу віброрейка, як робить, ну, іменно сама робота віброрейки, бо не всі знають. Ну, більшинство, напевно, знає, а меншинство не знає. Ну, покажу. І потім покажемо, Саня почне трамбувати. Так.
Ну, отак примерно. Тільки це ж не по піску, а по бетону. По бетону ми теж покажемо, як будемо гладити, рівняти, як вже зальємо, теж знімемо. Саня, ну щось цепляє, видать, чого той болтик длинний, да, якийсь? Може, чуть-чуть попустить, да? Ну, може він, да? Ну, вроді би жоба нормальна, не замикання. Ну, да. І тепер показуємо. Саня стає на вібропліту. Іди, Сань, вставай на вібропліту. Дуже удобно, як воно все тут є, не треба нікуди їхати. Це мені Льошка Акимов підказав, наш свиновод місний. І він каже, що візьми, у Колі ж є. А я думаю, чух, а я й не знав. Потихоньку. Ну, давай вийдемо. Вони чути. Друзі, а так виходить, почнемо понад стінами і на уменшення круга, як пружинка така, як спіраль. І вийдемо на центр, це віброплітою, так по кругу, менше, менше, і на центрі закінчимо. Також спрашували у мене, що я пісок не завіз в ангар. Того, що пісок мені в ангар весь не треба. Мені ще треба на отмостки вокруг ангара, на отмостки вокруг сарая, потім під кузню теж зробити заливку, там в мене буде кузня. Ну, таке, я це пісок наперед. Також я після останнього ролика, як ми завозили пісок і планували, толкнули навоз у кучу, перегной. І я казав, кому треба, приїжджайте, беріть. Приїжджало пару чоловік, уже брало. Ще вам покажу, кому треба, приїжджайте, беріть, безплатно набирайте. Пошліть, я покажу. Ось отута. Під'їжджають сюди прицепом, стали наверх і накидують у прицеп, перегной. Ну, а тут посередині саме раз, бо бачите, зсередини саме більше й беруть. Кому треба, приїжджайте, беріть, не стісняйте. Самі не треба мене спрашувати или ждати, коли я тут появлюсь. Під'їхали і самі берете, скільки вам треба. Отак, безплатно. Бо приїжджав один, та як я буду, ето, тебе нема. Беріть, нена, я вам і не нужен тут. Ну що, підемо, подивимося трамбовку, як відбувається. А так, звісно, так. Да. А так, звісно,
Да, кому надо, а так виброплита у нас по местности тут. Взять в аренду на один день, это просто сказка. Вот мне на один день она надо. Не буду же ехать в Харьков, кто знает куда, на дорогу, сколько бензина уйдет, на все. И также, кому надо виброрейка, тоже у меня есть. Гараж заливаете, чи якусь дорожку, чи якусь, та что угодно. Виброрейку взяли на сутки. Все, побачите в понеділок, як після віброрейки бетон як стає. Ну це все ви подивитесь. Бачите, воно типа як видавлює края. Ну воно нічого. Ні на що не влияє, саме головне втрамбовує хорошо. Так, потихеньку воно, ну вже бачите, ось він в чотири ряда пройшов, йому остався п'ятачок маленький. Ось. І зараз також я піду. Пленку возьму в рулоні, у мене є широка пленка і стара є, стару на низ постелю, хорошу пленку широку наверх постелю, у мене там 10 метрів ширина, по-моєму, чи 6, чи 10, зараз, короче, глянемо. І стелим пленку і будемо чекати, зараз буквально через часик, півтора вже будуть міксера. Перший міксер приїде, бо він уже дзвонив, став під загрузку в Харкові. Ну а там, я сказав, інтервал між погрузками по півчаса. Тобто один приїхав, там вильє минут за 30, за 40, другий, третій. Мені треба, щоб не було здорового розриву, щоб я потім віброрейкою мог, грубо говоря, від начала і до кінця водити. А не так, один міксер, його там я став, потім другий ждемо. Щоб оперативно вилити це все і потім вже дивитися, товще витягувати чи тонше робити, край чуть-чуть витягувати. Ну, то є так. Я залівку буду знімати, подивитись потім.
ну, вернее, Віку попросив, щоб знімала. І так же ми тут вирішили, як чуть-чуть все-таки зробили, получается, оттуда уклон сюда, а так на нет, тоже так и зальем. Хай, если вдруг там чи вода попадает, чи що, щоб оттуда уходила сюда. И если хватит бетона, то сразу с этой стороны сейчас надо косануть, да попідравнювати, а тут тоже зальем отмостку из миксера, если останется бетон. И вот сюда кусочек зальем. Ну, то есть вот так будем дивиться. Короче, так, друзья. Спасибо за внимание. Робим потихеньку. Стараемся более-менее, чтобы все по-людски было, чтобы все нормально. Ну, а там, я думаю, дай Бог, все будет хорошо. Потом я скажу в кінці, як уже зальєм бетон і ворота, посчитаю, скільки ж він буде стоїти від начала до кінця в моєму случаї. Ну, як я, там БУшка, там те. Короче, так. Всім спасибо, не забувайте хвостики уверх, а ми гонимо далі. Пока!